Зараз до нашого ефіру приєднується Петро Бурковський, виконавчий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Поговоримо про зовнішні процеси щодо РФ, зокрема про статус держави терористки. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Пар'є визнала російський режим терористичним, а ще закликала розглянути питання присутності РФ у складі Радбезу ООН. Які політичні наслідки для Росії від цього рішення? Якщо коротко, то там є 11 пунктів, які стосуються держав-членів Ради Європи, адже це міжурядова організація, і близько 17 пунктів, які стосуються Росії. Зрозуміло, що вимоги щодо Росії російська влада виконувати не буде, а там доволі жорсткі вимоги. І вони, в принципі, відповідають практично все інтересам України. Йдеться про припинення війни, покарання воєнних злочинців, відновлення територій суверенітету України над територіями станом на початок 2014 року, включно з Кримом. А що стосується от тих 11 пунктів, які парламентська асамблея закликає держави-члени, це європейські, в першу чергу, уряди, то там так і міститься заклик про визнання Росії державою-терористом, тобто це заклик до урядів, в першу чергу, і також заклик допомагати Україні у створенні міжнародного трибуналу, тобто це на майбутнє, плюс також йдеться про посилення тиску санкційного на Росію і про підтримку України зараз під час війни, а також допомогу у відбудові. Тобто це такий чіткий політичний сигнал до урядів країн, заклик парламентської асамблеї. І тепер наші дипломати можуть апелювати до цього документу у своєму двосторонньому діалозі з європейськими державами. А в нас там, скажу, є складні партнери. Угорщина, Австрія, Італія певним чином, хоча в Італії краща ситуація. Ну, а скажіть, будь ласка, пане Петре, рішення Європи здатне вплинути на швидкість прийняття такого ж аналогічного рішення Сполученими Штатами? Ні, я думаю, тут Сполучені Штати, у них свій окремий політичний процес, і в Державному департаменті завжди зважують плюси і мінуси. Поки що з тієї риторики, яка лунає офіційно на переговорах, Сполучені Штати на даний момент не готові цього зробити. Проте зазначу, що масована ракетна атака Росії 10 жовтня серйозно схилила шальку терезів на бік тих експертів і тих посадовців в адміністрації Байдена, які вже говорять і обстоюють думку, що так, потрібно або називати Росію державою-спонсором тероризму, або запроваджувати додаткові санкції. І в першу чергу, і для нас це дуже важливо, що ці санкції стосуються енергетичної сфери, тобто подальшого обмеження експорту з Росії нафти, газу. І дуже важливо для нас, критично важливо, це початок запровадження санкцій проти атомної енергетики Росії. Скажіть, будь ласка, а от таке питання. Чи розумієтеся ви на процесах, які у США відбуваються? Чому ця країна, наш найбільший партнер, зволікає, тим не менше, з таким рішенням визнання Росії країною-терористкою? Є кілька причин. Перша – це політичні. Демократи завжди були менш рішучими, ніж республіканці в питаннях жорстких рішень. Це історично так склалося. Друга – є інерція бюрократична. У Державному департаменті багато дипломатів, які сформувалися. Подивіться на вік дипломатів, які очолюють. Вік Блінкена, так? Вік Вікторії Нуланд. Там лише Джейк Саліван, він молодший, так приблизно нашого віку, але в основному це люди, які сформувалися в часи пізнього Радянського Союзу, Єльцинської доби, раннього Путіна. У них своєрідне ставлення до Росії, і в них оця інституційна пам'ять не дозволяє приймати рішучі кроки стосовно Росії. Плюс третій фактор – нічого ж в цілях Сполучених Штатів не змінилося. Вони намагаються уникати кінетичного контакту з Росією, тобто йдеться прямого військового зіткнення. Разом з тим, уже зараз ми чуємо, днями, зовсім нещодавно, були заяви в Reuters і посадовців НАТО, а це значить і підтримка з боку Сполучених Штатів була для цих заяв, і Жозеп Борель, це представник Європейського Союзу, про те, що Росія таки отримає фізично дуже сильну відповідь, що призведе до знищення російської армії, якщо вона наважиться застосувати ядерну зброю. Тобто такі реалістичні погрози, на думку Сполучених Штатів, на даний момент є найкращим засобом стримування. На нашу думку,
засоби стримування мають бути превентивні. Це жорсткі превентивні санкції. Ще раз підкреслю, дуже важливо ударити по російському ядерному промисловості, по Росатому, зупинити всі контакти і припинити можливість Росатому працювати за кордоном. Ну ось, власне, Сполучені Штати готові запровадити санкції проти осіб, країн, компаній, які постачають боєприпаси РФ або ж підтримують її військово-промисловий комплекс. Про це повідомив заступник міністра фінансів США Волі Авдєємо. І наскільки такі санкції здатні зупинити охочих співпрацювати з Кремлем? Я думаю, тут в першу чергу йдеться про Китай і Іран. Це наслідки атак, які Росія теж, ракетних атак, які здійснила 10-11 числа і продовжує здійснювати щоденно проти українських міст. Підкреслюю, не проти військ, а проти цивільних цілей, що є абсолютним воєнним злочином, порушенням міжнародного гуманітарного права і права про війну. Так от, санкції проти тих, хто постачає необхідні комплектуючі для ракет, в першу чергу, для авіації і для дронів камікадзе. Це Іран і Китай. Тобто це попередження Тегерану і Бейдзину, що вони практично перетнули червону лінію і у Міністерстві фінансів вже починають розробляти і вивчати цю інформацію, підключаючи, звісно, американське розвідувальне співтовариство. Тим часом Путін намагається, здається, знайти собі підтримку, зокрема в обличчі Ердогана. Йому запропонували створити газовий хаб у Туреччині. Чи піде на це той, хто мріяв отримати статус миротворця у війні РФ та України? І як на співпрацю, можливо, потенційно, Анкари з Кремлем може відреагувати Європа та Сполучені Штати, на вашу думку? Для Ердогана співпраця з Путіним завжди була одним з пріоритетів. Він розглядає Путіна, тобто він цілком погоджується з Путіним, що світ можна розділити на сфери впливу. Він хоче отримати свою сферу впливу на Близькому Сході, навіть у Європі. Так, Ердоган дивиться на Балкани, Північній Африці. Але треба пояснити і пам'ятати таке, що зараз турецька економіка не в дуже гарному стані. І ключовим спонсором турецького режиму є невеличка держава Катар. Тобто це держава, один з найбільших експортерів газу, практично конкурент Путіна. І якщо Путін і зустрівся з турецьким президентом, він планував зустрітися з еміром Катару, так, але нам про це поки що нічого не відомо. Якщо ця зустріч не відбулася, значить турецькому президенту, тобто він дав наказ, турецький президент, готувати якісь проекти рішень про створення газового хабу, але дуже багато чого буде залежати від рішення Катару, від невеликої держави, яка в свою чергу, для якої в свою чергу основним союзником є Сполучені Штати. Тому в даному разі нам треба працювати не стільки з Європою, скільки зі Сполученими Штатами і Катаром, щоб не допустити надмірного сповзання Туреччини в бік Росії в даній ситуації. Попри все, Путін продовжує виправдовувати війну, яку сам же розпочав в Україні, ще й анонсує подальші обстріли, зокрема Києва. А перед ким першочергово він виправдовується? Як взагалі змінилися аргументи Кремля з лютого? І чи є шанси, на вашу думку, відкрити очі росіянам, розвіяти брехню, яку пропагандує Кремль? Ні, я думаю, що цілі Кремля не змінилися. І це показує те, що риторика Кремля не змінилася. Міняються слова, але не міняється сама суть. Це приховання своїх планів, це обман, маскування своїх цілей. Тобто от він вчора заявив, що він не збирався знищувати Україну, але при цьому щоденно російські ракети знищують українські міста. Є суперечність між словами, вчинками і словами. І цими словами Путін не казав, що раптом війна почала йти не за планом. Всі зберігаються, вся стратегія Путіна на загарбання українських земель. Тобто я зараз не бачу ніяких підстав переоцінювати стратегію Путіна, вона не змінилась. Росія не налаштована на переговори, вона налаштована на ведення війни. І, на жаль, більшість суспільства в Росії продовжується підтримувати. Можливо, щось зміниться в найближчі місяці, коли тисячі мобілізованих повернуться назад або вбитими, або покаліченими, або можуть статися навіть бунти в Росії. Тоді, можливо, це підштовхне Росію до переоцінки. Але зараз про це говорити немає підстав. Пане Петре, дякую вам за цю розмову, за ваш час. Це Петро Бурковський, виконавчий директор Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Дякую вам за розмову, гарного дня.